Ми є єдиним католицьким університетом на всіх пострадянських теренах. Без підтримки дійсно людей, які розуміють потребу доброї, якісної освіти, ми би не могли розвинутися від маленької установи в 60 осіб до вже майже 2000 студентів. Мер Садовий підтримує університет і також заохочує цілу команду навчатися в університеті. Ми разом з містом хочемо розбудовувати центр митрополита Андрея Шептицького, де буде дуже новітня бібліотека. Важливим іншим принципом, який ми розвиваємо в наших студентах, це є небайдужість. Якщо кожен з нас буде небайдужим, я вірю, що місто зміниться і зміниться наша країна. Все в ваших руках. Ідіть і проголосуйте. 15 листопада. Захисти розвиток та безпеку міста. Підтримай Андрія Садового.